спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Пам'ятаємо, як ми любимо дивитися на бавовну в Криму, на тимчасово окупованому Кримському півострові. От тільки що з'явилося повідомлення про те, що у селищі міського типу Совєцьке, там є ще таке, у Криму сьогодні згоріли казарми, де розміщували чмобіків. Ну, от, треба ще перевірити цю інформацію. От, щойно ми її отримали. Так ось, наші колеги з Радіо Свобода та проєкту «Схема», вони проаналізували супутникові знімки проєкту Planet Labs разом з військовими експертами, визначили, скажімо, якщо так можна сформулювати, об'єкти, які мають бути знищені в Криму, в тому сенсі, що Збройні Сили України розуміють, що саме там найбільша небезпека для українських громадян і для наших захисників та захисниць. Про те, що це за об'єкти, ми зараз поговоримо з журналістом Радіо Свобода Ігорем Токарем. Він з нами на зв'язку. Пане Ігорю, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю. Тож, говорячи про те, які військові об'єкти є в Криму, і ви спілкувалися з багатьма такими знаними і дуже авторитетними військовими експертами, то от якщо обирати найпріоритетніші наші цілі, то от куди б мали бити Збройні Сили України? Ну, в першу чергу, визначити 5 буде складно, а топ-2 можемо точно назвати. Це ті об'єкти, які, по яких сходяться думки різної, скажімо так, категорії військових, як і морського спрямування, так і авіаційного, і сухопутного. Зокрема, це зараз авіаційна база Джанкой, яка стала таким головним логістичним хабом і головним логістичним плечем наповнення і людським ресурсом, і технічним ресурсом російського групування, яке воює на українському півдні. Тобто саме, скажімо так, всі дороги ведуть до Джанкоя, там і залізничний вузол, там і аеродром дуже потужний, який, зокрема, приймає і вантажні літаки, і там ми нарахували більше ніж півсотні гелікоптерів. Також там періодично базується, не базується, а як зупиняються, обслуговуються, і потім йдуть на бойові виліти літаки Су-25. І друге таке місце, яке точно нам цікаве, це якраз Севастопольська бухта. І, зокрема, ті кораблі, які запускають крилаті ракети, зокрема «Калібр». Це малі ракетні кораблі, ракетні катери і крейсери. Ну і ми пам'ятаємо так, що ці бавовни, як ми їх називаємо, ну вибухи, так, атаки, вони були і на базу Джанкой, це було, якщо я не помиляюся, в серпні цього року. Пам'ятаємо також, що в жовтні була атака морськими дронами на Севастопольську бухту. От що ви спостерігаєте, чи щось змінилося там після цих атак? Ну давайте спочатку з бази Джанкой. Дивіться, по базі Джанкой, по самій авіаційній базі у нас бавовни не було. У нас була бавовна поблизу Джанкоя, біля залізничного вузла. Там, де вони, ну, російська армія концентрувала своє озброєння, там ми бачили, пам'ятаю, на старих знімках, які були зняті з чи то автомобіля, чи з якогось рухомого транспорту, там були видно гради, була інша військова техніка, і саме в цьому місці виникла бавовна. По самому аеродрому я не пам'ятаю, щоб там були якісь інциденти і... Так-так, ви праві, це був залізничний вузол, так-так, ми навіть бачили, було таке відео, де можна було побачити, де оці боєкомплекти вибухали. От, по самій авіабазі я, чесно, можу сказати, що там просто яблуко немає де впасти, скільки там всього знаходиться. Єдине, можу сказати, що єдині засоби свого убезпечення, які застосовують росіяни, це вони намагаються розосередити свою техніку. Ті ж самі Су-25, які ми бачили на супутникових знімках, а вони стоять не на місцях стоянок для літаків, вони стоять на руліжних доріжках і подалі один від одного. Гелікоптери, про які я сказав, що їх там більше ніж півсотні, там від 50 до 60 одиниць, там і К-52, Мі-28, Мі-8, дуже багато різних екземплярів, вони стоять теж, ну, є на стоянкових місцях, але більшість з них розставлені просто серед поля на цьому майданчику, який власності чи не власності
полягає до цього аеродрому. Але це не тільки через те, що вони намагаються їх вихти, це через те, що там просто немає місця, де їх ставити. Так само ми там спостерігали періодично літаки Ан-26 і Іли, то вони так само були на руліжних доріжках. Стосовно самих систем ППО, яка є в Джанкої, то ну, її там дуже багато. Там ще фактично з 15-16 року були переобладнані і наново створені ряд позицій для встановлення там тих же самих систем С-300, С-400, щоб вони охороняли цей аеродром. І ці системи ППО там на місці. Я думаю, що насправді з повітря цей аеродром доволі непогано прикритий. Ну от і ми пам'ятаємо, ну ви не аналізували це саме в цій статті, про яку ми зараз говоримо, але ми пам'ятаємо статтю головнокомандувача Валерія Залужного, так, і генерала Забродського, де вони серед іншого писали про те, що коли говорили про бавовну в Новофедорівці та в Джанкої, що це був результат атаки українськими ракетами. Чи була у вас можливість... Результат ракетного удару, там, якщо дослівно говорити. Ракетного удару, так, окей, окей, так, там немає слова українського. Чи оцінювали, ну, чи була у вас можливість з військовими експертами обговорити те, наскільки ймовірною, наскільки можливою є от повторення удару ракетами, ракетного удару, зважаючи на таке дуже щільне ППО в Криму? Ну, це хіба що були розмови off the record, і, можливо, це як одна із ланок майбутніх моїх матеріалів в програмі «Крим Реалії». До речі, це матеріал, який ми з вами обговорюємо, це проєкт «Крим Реалії», телевізійного проєкту і програми «Схеми». То ми говорили про те, що зараз офіційно в Україні немає зброї, яке могло там дотягнутися до тих місць базування, де концентрується і оснащення, і боєкомплект Російської Федерації, якими вона насичує свої групування. Але вибухи стаються в різний спосіб. Навіть ті ж самі, якщо ми пам'ятаємо вибух на Керченському мосту, ну, тобто результат є, а методика його реалізації доволі таки цікава. Чим були спричинені вибухи, відверто кажучи, в тій же самій Новофедорівці, я не знаю, більше ніж з десятком експертів говорив на цю тему. Думки розділяються, я не хочу концентрувати на якійсь конкретній, але всі сходяться до того, що чим би це не було уражено, головне результат. Ну, 100%, 100%. Немає значення чим. Головне, що ми знищуємо те, що допомагає нашому ворогу окуповувати наші території і допомагає нашому ворогу вбивати українців. Давайте тоді трошки про бухту в Севастополі. Ви сказали, що якщо визначати такий топ-2 того, що має бути знищено в першу чергу в Криму, то це, звісно ж, ті кораблі, так, в Севастопольській бухті. Також пам'ятаємо, що в жовтні там була атака морськими дронами. Не знаємо, звідки ці дрони взялися, чиї вони були. У нас немає ніяких підтверджень цього. Але там в вашому матеріалі, серед іншого, я помітив, що всюди є проблема з місцем в Криму. Що от, незважаючи на цю атаку морськими дронами, все одно, і тут я цитую ваш матеріал, що кораблі як стояли бортом до борту, так і стоять. Що ви, ну, як можна описати те, що зараз відбувається в Севастопольській бухті, і чи якимось чином атака морськими дронами повпливала на те, як зараз вони там себе поводять, я маю на увазі окупанти, війська окупантів? Ну, проблема, по-перше, зимового періоду, те, що в Чорноморському флоті, по суті, дві бази, основні для зберігання і утримання, і обслуговування своїх кораблів, це Новоросійськ і, відповідно, Севастополь. І в зв'язку з тим, що Севастопольська бухта найкомфортніша для звільнів від своїх кораблів, будь-яких кораблів взагалі, тому там концентрація взимку взагалі найбільша. Через те, що в тому ж самому Новоросійську, через специфіку приливної хвилі, кораблі, які стоять бортом, вони б'ються в цю звичайну своїми бортами, псуються і потім збігають обслуговувати. Тому всі кораблі намагаються найцінніше ставити в Севастополі. Стосовно заходів безпеки. Андрій Роженко, на тих капітан першого рангу, яку ми показували супутникові знімки, він помітив, що прямо посеред Севастопольської бухти, неподалік від
бухти Голландія і мінної стінки, це такі центрові місця для російських військових кораблів, прямо посеред бухти біля буйків, які ставлять для параду, які чомусь, до речі, після дня, не пам'ятаю, дня військово-морських сил Росії, здається, після того, як їх там ставлять на пелинг, ці військові кораблі ці буйки не прибрали, і біля цих буйків стоїть невеличкий або малоракетний корабель, або, можливо, катер якийсь, ну, якесь невелике судно, і потенційно воно може містити на своєму оснащенні якусь радіотехнічну станцію, яка моніторить підводну ситуацію. Тому що цей корабель протягом тривалого часу, саме після атаками дронами, він стоїть на одному місці, він нікуди не рушить. Тобто, зрозуміло, що вони моніторять підводну ситуацію в цій Севастопольській бухті. Ширина там невелика, Севастопольська бухта, там близько кілометра, і в принципі, яке там радіотехнічне оснащення не стояло, їм достатньо цього радіусу, щоб моніторити ситуацію. Наскільки це ефективно чи неефективно, важко сказати, тому що ми не розуміємо, з яким оснащенням він там стоїть, цей корабель. Стосовно концентрації борту до борту, там ситуація, що дійсно місця просто не вистачає фізично. Сам Чорноморський флот і Севастопольську бухту наситили військовими кораблями таким чином, що їх просто немає де розосереджувати. В усіх ремонтних доках, фактично в усіх 90%, знаходяться якісь кораблі на ремонті. Де тільки якісь причальні стінки, які можуть запитати електрикою і можуть слугувати якимось місцем для обслуговування кораблів, вони всі зайняті. Навіть ви згадали про атаку дронами, там, що в нас були повідомлення про те, що новий флагман російського флоту, Чорноморського флоту, адмірал Макаров, був пошкоджений. Росіяни говорили, що він не був пошкоджений. Проте є такий момент, який говорить про те, що все ж таки версія про пошкодження правильна, тому що після атаками дронами біля адмірал Макаров стояв флотом спеціальної стільки, тобто він займав місце фактично на 5 кораблів, і саме біля місця, де стоїть шран для завантаження боєкомплекту. Пане Ігорю, у нас зараз проблеми які зі зв'язком, давайте ми спробуємо, щоб ми вас перенабрали, бо ну, проблема для нашої аудиторії почути те, що ви кажете, те, що ви розповідаєте, дуже цікаво та важливо. Нагадаю, ми говоримо з Ігорем Токарем, він є журналістом проєкту «Крим Реалії». Вийшов такий великий матеріал, дуже докладний, я вам всім його раджу прочитати, подивитися, це серед іншого є і відеоверсія. Там наші колеги разом з військовими експертами, вони аналізують супутникові знімки. Ці знімки показують ті військові об'єкти, які розташовані на території тимчасово окупованого Кримського півострову. Ну і аналізуючи ці знімки, роздивляючись ці знімки, військові експерти кажуть про те, якими є головні цілі Збройних сил України, так, які об'єкти вони мають знищити в першу чергу, ну, для того, щоб убезпечити себе та всю Україну. Пане Ігорю, кажуть, що ви вже знову з нами на зв'язку, тож я хочу... Так, чути. Так, ми так добре чути вас зараз, от була проблема, розуміємо, що у нас прямий ефір, плюс виключення віялові електрики, коротше кажучи, ми до цього звикли. Ми зупинилися на тому, ви розповідали, що от скажімо, була версія щодо того, що адмірал Макаров, так, флагман, нинішній флагман після потоплення Москви, нинішній флагман Чорноморського флоту, що все-таки він міг бути пошкоджений. От що говорить на підтвердження цієї версії? На підтвердження цієї версії говорить кілька супутникових знімків. Перше те, що на супутникових знімках від SkyTech, які були зроблені, пам'ятаємо, що атака дронами була 29 жовтня. А 1 листопада на супутникових знімках SkyTech було видно, що адмірал Макаров стояв бортом біля бухти Голландія до причальної стінки. Він займав фактично місце 5 кораблів, і в цьому місці, де він стояв бортом до причальної стінки, там встановлений спеціальний кран для завантаження боєприпасами цих кораблів. В зв'язку з тим, що найближчі дні потім адмірал Макаров не виходив на бойове чергування і не виходив у відкрите море, його не завантажували, не могли завантажувати ракетами, скоріше всього. І те, що я говорив з експертами, цей кран, імовірно, використовували якраз для ремонту того борту, який був пошкоджений. Російські медіа заявляли, що він цілий неушкоджений, аргументуючи його фотографії, що він от
біля причалу, і він цілий-цілісінький. Але якраз фотографії були зроблені із боку самої бухти, тобто не тим бортом, яким він стояв до краму. Пізніше, вже там на 9 листопада, адмірал Макаров був переставлений уже кормою до причальної стінки поруч із іншими ракетними катерами і десантними і великими десантними кораблями. Зрозумів вас. А от пам'ятаєте, що от є ж така думка серед військових експертів щодо того, що, знаєте, ну все вже, Чорноморський флот, він вже не той, вже немає тих спроможностей. Чи можемо ми дійсно це стверджувати, чи це більш така шапкозакидницька версія, знаєте, ну що все, ми там вже Чорноморський флот майже знищили? Ні, абсолютно це неправильно говорити, що Чорноморський флот знищили, тому що, дивіться, якщо брати тільки 41-ту бригаду ракетних катерів Чорноморського флоту, в нього входить 5 малих ракетних кораблів і 5 ракетних катерів. В кожного із цих суден є мінімум 4 ракети калібр на борту. Вони всі одночасно можуть їх запускати. Вони їх запускають періодично. І ці ракети, відповідно, летять потім по українським будинкам, по українській інфраструктурі. І, на жаль, ми не можемо всі їх збити. Вони наносять шкоду, і ті віялові відключення, про які ви сказали, це теж наслідок запуску тих ракет, про які ми зараз говоримо. Щоб знищити цей флот, треба ще дуже і дуже багато зусиль. І в зв'язку з тим, що в нас немає ракетного озброєння, яке б могло діставати на таку дистанцію, тяжко сказати, як Генеральний штаб буде вирішувати цю проблему. Я впевнений, що в Генеральному штабі мають кілька варіантів, як вирішувати цю проблему. Як вони будуть це реалізовувати, тяжко сказати. Та зрозуміло, ну але важливо, щоб ми реалістично оцінювали те, що відбувається, реалістично оцінювали положення наших справ, так, і от коли говорять, що, знаєте, ну все, Чорноморський флот, ну немає цього крейсера «Москва», то, ну, знаєте, нічого він вже не може. Але в них є ще два крейсери, адмірал Макаров і адмірал Ессен. Вони однакові абсолютно і мають на борту доволі потужне озброєння. Навіть я вам скажу більше, коли не враховують таку складову, як десантні кораблі, і оцінюють їх сугубо як, я не знаю, паром для перевезення особового складу, це теж насправді неправильно, тому що ті ж самі десантні кораблі, вони, крім, скажімо так, логістичної своєї складової, вони містять насправді ще й озброєння. На їхньому борту встановлено системи такі самі, як «Град», і саме з десантних кораблів системами такими, як «Град», був доволі таки сильно обстрілювався Маріуполь і завод «Азовсталь». Тому що якраз кількість боєприпасів, кількість стволів, які є на цих кораблях, вони дозволяють накривати більшу площу і вести інтенсивніший вогонь точніше з акваторії. Ну, от є ще одна тема, ми з вами вже говоримо, так, і про калібри. Саме от у вашому матеріалі побачили припущення одного з військових експертів, що серед іншого ці ракети можуть, криваті ракети, що вони можуть зберігатися в інкерманських штольнях. І це таке цікаве. Це не просто експерт, це колишній командувач військово-морських сил Ігор Воронченко. От, бачите, ну, тобто людина, яка, ну, добре на цьому знається. Що це за штольні? Чому говорять про те, що це дуже добре захищене місце? Чи могли б ви більш докладно про це розповісти, ну, якщо ви маєте таку інформацію? Інкерманські штольні, вони облаштовані таким чином, що, по-перше, вони фактично знаходяться в ущелині, в майже гірській місцевості і всередині природного захисту, якщо можна так сказати. Вони облаштовані для того, щоб витримувати ядерні удари. Ще вони побудовані при Радянському Союзі і створені для зберігання тактичної ядерної зброї в тому числі. Мені здається, тут просто більше аргументів говорити не треба. А як будували в Радянському Союзі по ядерним програмам, самі розуміємо.
ну так, якщо там може зберігатися тактична ядерна зброя, то, хоча, знаєте, зважаючи на те, що ми бачимо, яким чином все побудовано в російській армії, то можуть бути сумніви, але ну це треба спочатку перевірити для того, щоб щось подібне стверджувати. Також розуміємо, що на території тимчасово окупованого Криму так там є авіазаводи. От є серед іншого, так я правильно зрозумів, авіазавод в Євпаторії. Що нам про нього відомо? Наскільки він є важливим для окупантів? Чи знаємо ми, як ну наскільки активно вони його використовують? Знаємо, що використовують, що там ремонтують якраз ті самі Су-25, про які я вже згадував, які якраз, мабуть, найчастіше Росія використовує в російсько-українській війні, тому що саме Су-25 найбільше збитих серед всіх літаків, які вдалося збити українській армії. Це говорить не лише про те, що вони там чи погано захищені, чи ще щось, це говорить про їх інтенсивне використання. Цінність цього заводу, вона точно не найпріоритетніша, але вона важлива, тому що це єдиний завод на території півострова, який може забезпечити ремонт і поточний, і якихось там ушкоджень цих літаків. Відповідно, якщо там виникне бавовна, то це ускладнить те, що всі пошкоджені літаки, або які потребують обслуговування через світ, там, чи на літ годин, чи ще щось, їх доведеться вести в Росію на материк, враховуючи там чи пошкодження полотна на Керченському мосту, чи паромні переправи, дистанції. Це все час, який дорогоцінний під час ведення бойових дій. Добре, а от якщо говорити про те, що дійсно на території тимчасово окупованого Кримського півострову є 10 діючих військових аеродромів, чи це означає, що, скажімо, у разі того, що буде атака на один з цих аеродромів, чи Бельбек, чи там, господи, той самий Джанкой, так, чи там аеродром Гвардійському, чи це означає, що, в принципі, без перешкод зможуть пересунути росіяни свою авіацію, ну, на один з цих 10, на інший, коротше кажучи? Пересунути, звісно, що можуть, але ефективне використання буде ускладнене, тому що фактично кожен аеродром, він точений на певний рід авіації. Якщо ми говорили про Новофедорівку, да, там були ЗУСАК, відповідно, це там базувалася морська авіація, і там був комплекс Нитка, так, його цей комплекс зараз ніхто не використовував, але морські авіації фактично тренуватися і базуватися стало складніше. Якби ще й пошкодили злітно-посадкову смугу разом із цим комплексом Нитка, то, відповідно, про підготовку нових льотчиків на цьому аеродромі можна було б вже не говорити. Стосовно Бельбеку. Бельбек той же самий був, там була розширена злітно-посадкова смуга, подовжена, для того, щоб він міг приймати стратегічні бомбардувальники. Хоча він тут жодного бомбардувальника там поки не сідало, але винищувачі, які там базуються, буде дуже складно адаптувати, якщо їх там ще кудись передислокувати, тому що навіть та кількість, яка є в Бельбеку, вона завелика. Там всі стоянки, всі руліжні доріжки, вони зайняті літаками. Відповідно, якщо їх перевозувати на інший аеродром, який так само забитий літаками, то їх розміщувати, обслуговувати, виводити на бойові виліти вкрай буде складно. Тому що аеродром – це ж не просто бетонні плити, складені в якусь лінію, з якої злітати. Це величезний механізм із заправними комплексами, із забезпеченням і підвішенням боєкомплектів. Це дуже-дуже складна така структура, яка, скажімо так, адаптовувалась під ті вимоги, які ставилися для цього, для конкретного аеродрому, для конкретного роду авіації. Зрозуміло. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за цю розмову. Ігор Токар, журналіст проєкту «Крим Реалії», був з нами на зв'язку. Говорили про такий великий матеріал наших колег з «Крим Реалії» та проєкту «Схеми». Там вони разом з військовими експертами визначили, які військові об'єкти Росії мають бути знищені в Криму в першу чергу. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.